можете спробувати. А ви пробуєте в процесі? Так. Чи ви вже наїлися? Солодкий? Солодкий, файний сорт. Марія зранку вийшла збирати цьогорічний врожай винограду. І хоч роса ноги мочить, руки вправно зрізають грона. А білий малам такий великий, не знаю який сорт. То взагалі упало все, почорніло і пало. Не є що збирати, навіть дітям, внукам. Це хороший, а є такі, знаєте, що такі висушені, що половина така вже не цілі. Це файний сорт тепер. Заморозки в квітні, холодний травень, дощове літо та град принесли аграріям чимало біди. Частина врожаю загинула, але теплий вересень додав винограду смаку та цукристості, а деякі сорти уже перетворюються на родзинки. Це не спорчений виноград, це з нього ізюм стає. А це ізюмний? Ізюмний, так. Ізюм. Сахарність вже буде до 30% і більше, 32%, а ізюмові взагалі 35%. Це сорт «Солярис» у сусідній Угорщині, з нього роблять традиційні токайські вина. На Закарпатті його небагато, але пробують переробляти на крафтове вино. Війна позначилась і на виноградарстві. На півдні є проблеми з доступом до виноградників та збором врожаю через обстріли та замінування. Закарпаття частково компенсує втрати галузі. Виноград уже їде в інші регіони країни на продаж та переробку. Коли війна закінчиться, коли ми переможемо, тоді ми будемо предметно займатися саме розвитком. А поки ми стараємося утримати на тому рівні, працювати, а після війни нові сорта. Закарпатська область на час війни продовжує приймати десятки тисяч українців, а виноградарство може стати елементом реабілітації Україні, що воює. Ми як тилова, як нас всі називають тиловою областю, де ми можемо сприяти реабілітації населення, насправді, не тільки військових, але і всього населення, тому що ми вважаємо, що постраждало все населення від агресії Росії. І тому ми говоримо не як туризм в туризмі, а як відновлення. От прийти на таке поле, зібрати виноград, якісь атракції такі, піти в гори, піти десь покататися на конях. Це все може запропонувати Закарпаття. Крім того, регіон працює для виходу на європейський ринок. Частина цьогорічного винограду буде перероблена на вино, що матиме географічно закріплене значення вина срібної землі. Подібні маркування мають гуцульська овеча бринзя чи французький сир рокфор. І це допоможе виробникам отримати преміальну ціну за свою автентичну продукцію. Євген Соломін, Олексій Лобонець, Закарпаття, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.